Вітаю в ефірі «Тема дня» і сьогодні говоримо про нашу гордість та ганьбу водночас тернопільський став. Днями там рибалки виловили біля 500 мертвої риби, тож коли тернопільський став знову буде чистим та безпечним? Про це сьогодні говоримо у нашій програмі із нашим гостем, а це Олег Соколовський, начальник управління житлово-комунального господарства, благоустрою та екології Тернопільської міської ради. Я вас вітаю. Дякую. Глядачам нагадую, що ми працюємо наживо, тож телефонуйте, якщо маєте запитання, телефон 25 25 97. Розпочну одразу з найактуальнішого, з мертвої риби. Прошу режисерів показати відеокадри, які в нас є. Їх зафіксували місцеві активісти. І бачимо, що ситуація неприємна. І, на жаль, така кількість, близько 500-600 рибин. Чи знаєте ви про цю проблему? І чи бачили ви, можливо, чи були там в той момент? Так, ми знаємо про цю проблему. Ми додатково її вивчали. Є декілька версій. Одна із версій – це природній мор, тому що наш Тернопільський став, хоч це штучна водойма, вона зараз фактично, можна сказати, що набула ознак природньої водойми. Риба має властивість нереститись, вмирати і по-новому давати потомство. Тому частина, можливо, не так вже все страшно. Частина цієї риби – це є природній мор. Так ми, фахівці, окремі фахівці, дали нам такий висновок. В той же час є друга версія, що це зв'язано з несанкціонованими скидами в наше місто, в наш Тернопільський став, з території міста. Ну, нам направлено необхідні листи всі служби, які можуть виловити такі речі. На даний час працюють фахівці. Надіємося, неодноразово, до речі, це вже було, не вдалося поки що виловити джерела забруднення. Виділялися спеціальні кошти, ми піднімали плити на колекторі Тернопільського ставу, дощовому колекторі. Піднімали плити, вивчали, можливо, є якісь приєднання, щоб був несанкціонований скид. Ну, скажу вам відверто, ми фактично все перевірили, ми не знайшли жодного включення додатково, яке би могло би скидати таку кількість фекалій, які от зараз ми спостерігали. Власне, у нас є відео, також я прошу режисерів зараз його показати, наскільки забруднений Тернопільський став, його помітно неозброєним оком. Бачимо от такі от нечистоти, плавають і це. Це от якраз несанкціонований скид. Є багато версій. Активісти вважають, що саме це стало причиною загибелі риби масової. Ну, не обов'язково, тому що якби був хімічний скид, там, наприклад, там якийсь там завод скинув хімічні відходи, да, риба зразу загине. Ну, коли це фекалії, вони розчиняються в Тернопільському ставі, а не забудьте, що він займається, він може самоочищатися. Якийсь процент, безумовно, є. Не можна сказати, що це взагалі значить, воно не вплинуло. Але щоб воно суттєво вплинуло на весь Тернопільський став, такого бути, безумовно, не може. Але проблема є, ми її вивчаємо. Є одна із версій така, що це можливо, в нас є досить дуже багато арсмашин, які збирають по септиках відходи. Можливо, це один із таких недолугих водіїв, який замість того, щоб поїхати в водоканал, можливо, це скидає, тому що скид раптовий, його якраз приблизно на величину цього бака, який є в арсмашині, і можливо саме це, щоб не платити гроші, просто скидає Тернопільський став. Ну, шукаємо. Зрозуміло, що якщо ми знайдемо, ця людина чи там група людей, ми не знаємо, безумовно, буде покарана, бо це ненормально, коли люди роблять такі речі. При цьому, що міська рада виділяє такі серйозні кошти і стільки розроблено серйозних програм для очищення ставу, робиться все, всі тернополяни в єдиному пориві практично працюють на наш Тернопільський став. Чому? Тому що це він не просто родзинка наша, а це якби головна притягуюча сила туризму. І якщо він не буде чистим, ніхто до нас не буде приїжджати. Нам треба обов'язково, щоб став був чистий, щоб там була риба, щоб він квітнув і щоб було все красиво. Звичайно, інакше доведеться туристам показувати Тернопільський став здалека, так. Бо інакше зблизька так. Буде бачити турист не перлину міста, а так. Швидше забруднену нечистотами водойму. Наші журналісти сьогодні поспілкувалися із активістами місцевими, зокрема керівником громадського об'єднання «Скеля» Андрієм Об'єщиком. Він сказав, що забруднення відбувається з певного джерела. І в нас є відеоматеріали, я прошу зараз показати пряму мову. Якщо вірити результатам, які
пробам води, відібрані педагогічним університетом, тобто наше озеро Слабозелене, великий вміст свинцю, тобто нафтопродуктів. Ну, озеро потрібно рятувати і негайно. Замість того, щоб рятувати, ми бачимо колектор Рудка, ну, зараз дощу немає, він тече. Тобто нікому не дивно, звідки воно може взятися. Тобто не дивуються люди. Це вже прямим текстом говориться каналізація. Водоканал руками розводить, пробують мотивувати, що це хтось приїжджає і зливає. Це повна брехня, тому що в місті куча камер, муніципали, свідомі люди вже би десь побачили якусь машину. І цей злив заплави міг би бути, а тече систематично. І бачимо, моніторимо річку на початку, де вона бере, це Рудка біля 4-го училища, вона зараз в даний момент там суха. Середина річки трошки волога, тут біля озера течія присутня, витікає. Тобто це десь дощовий цей колектор об'єднаний з фекальною каналізацією. Реагувати потрібно негайно, тому що це аварійна ситуація, якщо по відношенню до водоканалу. Ну і також рішення не прийняте по самому колектору. Оце всі дощове водовідведення, колектора і труби на балансі ні в кого не стоять. Тобто господаря вони не мають, тому і такий бардак. Тобто треба прийняти перше, що політичне рішення, хто за це буде відповідати. Екологи нараховують збитки, складають протоколи. На жаль, немає кого притягувати до відповідальності. Отож, хто має відповідати за ці несанкціоновані скиди? Ну, безумовно, є в нас 5 дощових колекторів, які фактично вся вода, яка збирається в місті, вона йде по дощових колекторах Тернопільський став. Тому будь-яке забруднення, яке відбувається в місті, рано чи пізно попадає в Тернопільський став. Ідеальний варіант, такий, наприклад, як за кордоном, то в них не спускається водойму, а в них йде на водоканал. І зразу йде очищення. Тому що є неможливо тримати місто в ідеальній чистоті, щоб там десь бензин не капнув, десь там масло, десь там іще якісь. Зрозуміло, що якщо зібрати це все в місті, і все це потім йде після дощу, концентровано йде, зрозуміло, що скиди будуть, ми нікуди від цього не дінемось. То саме, як зимою ми посипаємо сіллю, вся ця сіль, зрозуміло, що куди йде Тернопільський став. Так сформована система дощова нашого міста та і всіх міст, в принципі, України. Такі тоді були ДБНи, вони і зараз такі, і інших варіантів немає. Переробити це, щоб йшло все повністю в водоканал, це фактично бюджет міста. Це дуже дороге задоволення, цього зараз ніхто не зможе зробити. Тому міською радою прийнята програма очищення Тернопільського ставу, вона прийнята на сесії міської ради, де є 5 кроків. До речі, пан Обічев також був присутній, знає про ці кроки. І ми зараз їх послідовно втілюємо в життя. Ну, про програму ми ще повернемося до шляхів вирішення цієї проблеми. Все-таки через річку Рудку потрапляють не тільки стічні води, а й каналізаційні. Ну, дивіться, не знаю, за каналізаційні, ще раз кажу, ходили ми з паном Об'єщиком, вскривали всі люки і так далі. І ми не можемо чітко стверджувати, що це водоканал. Чому? Тому що всі фекалії, які попадають в водоканал, вони проходять через подрібнювач. І вже виходячи з нього, це фактично пульпа. А там ми бачимо великі шматки різних відходів, які не можуть бути водоканалівськими. Тобто це один із факторів. Тобто це або скид, от я кажу, більше, що не може бути транспорт, може і не може, але дуже на це похоже. Одним словом, є багато версій, ми схильні до будь-якої, перевіряються всі. Ми дуже зацікавлені в тому, щоб це питання вирішити, тому що, я ще раз кажу, в брудному ставі не зацікавлений ніхто. Це однозначно, і тут нам не треба агітувати чи там говорити, що треба чисто робити. Це навіть не обговорюється. Все питання в тому, так само, як нас зараз знайшли по решітках, так? Хтось вкрав масово решітки в місті. Казали, цигани крали і так далі. Ми писали міліцію, що тільки не робили, решітки зникали кожної ночі 5-6 решіток. Виявилося, що таксіст. Злапали міліція, просто крав решітки, собі трошки робив під заробіток. Зараз ми з його рахунок будемо відновлювати всі решітки. Так само і тут може бути просто банальна річ, яку ми ніколи не думаємо, що це якісь глобальні речі, а воно може бути саме так. На даний час всі наші спроби з активістами і так далі, ми не знайшли. От в чому вся проблема? Ми шукаємо, то ніхто не зупиняється. Про інші джерела забруднення Тернопільського ставу знає наш журналіст Любов Гадомська. Я пропоную переглянути її відеоматеріал. І тоді ми повернемося в студію і прокоментуємо.
Є 5 скидів Тернопільський став, всі дощові води з міста Тернополя без очистки виливаються в цей став. До тих дощових стоків почали підключатися і побутові каналізаційні стоки. Тобто зараз власника тих дощових стоків немає. Хто хоче, той підключається. Міською владою і комунальними підприємствами це питання не контролюється. Екологи неодноразово інформували міську раду про необхідність усунути недоліки. Видавали приписи, якими зобов'язували влаштувати локальні очисні споруди на всіх 5 скидах. Нарешті цього року комунальні служби міста таки взялися за вирішення проблеми. Міською радою є прийнята комплексна програма розвитку водосховища «Тернопільський став». І одним з пунктів є проведення реконструкції дощового та каналізаційного колектора в прибережній смузі ставу. Над цим питанням працюють експерти, працюють спеціалісти для того, щоб вже надати нам висновок, для того, щоб можна було на наступний рік передбачити і кошти відповідні, і визначити вже конкретний план робіт, що необхідно буде робити для вирішення цього питання. Наразі йдеться лише про один з колекторів у парку імені Шевченка. Фахівці Державної екологічної служби стверджують, що це не вирішить загальної проблеми забруднення водойми стічними нечистотами. Якщо тільки зроблять очистку на одному скиді, це проблему не вирішено. Якщо вирішити проблему, а не людям замилювати очі, то треба вирішити по всіх 5 скидах. Треба розробити проєктну документацію. По 5 скидах, так, треба, може, виділити трошки більше грошей, але треба зробити раз і назавжди. І показати, що влада дбає про людей, про чистоту Тернопільського ставу. Отож, почули ми думку Едуарда Ференса, як ви можете прокоментувати? Він фактично повторив те, що я сказав, що зрозуміло, що є 5 дощових колекторів, треба кожний контролювати, треба на кожному створювати відповідні там очисні споруди, це шалені гроші. І фактично на даний час ми спрямовані всі фактори на один дощовий колектор, саме це колишня річка Рудка. Якщо згадати, то в 30-х роках там ще полоскали білизну, є фотографії, ми мили там білизну, чистили, так. Зараз це вже колектор дощовий. Тільки в нас фіксуємо тільки саме по ньому, саме там відбувається цей злочин. Рано чи пізно зрозуміло, що ми це зловимо, і ми так це питання не залишимо. Тому що, ще раз кажу, ніхто не зацікавлений в тому, що став був брудний. Але поступово треба ставити ці очисні споруди на кожний колектор. Неможливо, щоб поставити очисні споруди, такі, наприклад, на водоканалі, то ми ж не можемо будувати кожний водоканал на кожному на кожному колекторі. Це неможливо і це просто несерйозно. Тому на даний час треба, знаєте, кажуть, чисто там, де не світять, і чисто там, де прибирають. От якраз треба прибирати і не смітити. Розумієте, якраз тут десь відбувається скид. Якщо його забрати, проблеми немає. Розумієте? От нам треба його знайти. Якщо і тому, от зараз якраз можливість є сказати, прошу мешканців, хто може десь знає. Тому що у нас ці скиди відбуваються навіть при відсутності дощу. Дощу нема, а воно тече. Тобто хтось скинув його, правильно? Не дощ змив з вулиць, а десь якісь скиди є. Ну, ми не знаємо де. Якщо би хтось десь щось побачив, будь ласка, ми навіть готові презент там від міського голови, якусь грошову винагороду дати, щоб допомогти нам вишукати, де ця проблема. От приблизно так. Сподіваюся, нас чують. Зараз глядачі будуть повідомляти про інформацію. Хочу запитати про інженерний проєкт по облаштуванню очисних споруд. Розкажіть, будь ласка, коли він буде розроблений і чи вже ведуться роботи? Ну, зараз, якщо взяти по дощовому колектору Рудка, то працює проєктна організація, фахівці, які розробляють, як саме очистити максимально. Ви повністю не очистите. Бо це треба ставити дуже серйозні очисні споруди, я казав, які страшенно коштують гроші. Хоча і ці споруди, які ми ставимо, також є недешеві. Там до мільйона гривень все доходить. Uh-huh. Якщо б не скидали оці, хто там скидає, то краще це мільйон кинути на дороги, правильно, і зремонтувати, ніж зараз те, що ми зараз робимо. Ну, закінчить зараз проєктну документацію, і будуть будуватися споруди, їх буде 3. Буде відновлено існуючі, бо в нас вже стоять очисні споруди зараз на колекторі Рудка. Є бензомасловловлювач, який функціонує. Ми зараз будемо підсилювати ще 2 спорудами, щоб максимально унеможливити скиди. Це не буде 90%, але це буде високий відсоток, щоб рішити цю проблему. Ну, ще раз кажу, на жаль, ідуть витрати.
коштів з міського бюджету, потужні витрати. І в подальшому передбачається ще більше витрат. От, наприклад, ми зараз робимо аерацію Тернопільського ставу. Воно красиво, безумовно, що б'ють фонтани, так? Але це також дороге задоволення. Тому що ми фактично, у нас йде, якщо скидається фекалії, фекалії забирають кисень і починається цвітіння. І щоб це цвітіння забрати, треба на різних товщах води брати забір, перекидати через фонтан, фонтан насичує киснем, і у нас виходить, якби вода стає свіжою, нормальною. Так? І ми зараз будуємо новий раційний фонтан, вже значно потужніший, вже від там, де стоять катера, до наставної церкви. Це буде десь в 3 рази більше струя, і це буде дуже красива і в той же час екологічна така річ. Тобто робиться роботи дуже серйозні. Крім цього, там ми передбачаємо очищення дна ставу. Ну, можна, там проекти в нас серйозні, але це все гроші, гроші, гроші. І всі ці гроші викидаються чому? Тому що десь хтось щось там скидає. Ну, чисто там, де не смітять, чисто, чисто там, де прибирають. От треба забрати перше, не смітять. Хтось дозволяє собі це робити. Знайдемо, мало не покажеться. Ну, сподіваюся, поліція спрацює, тут виконує свою функцію. Дуже надіюся на це. Яким чином ще можна врятувати Тернопільський став? Знаю, що минулого року йшлося про, коли була проблема цвітіння ставу, вона ще нас чекає в липні-серпні. Тоді йшла ймовірність про те, що від цієї проблеми позбавить тернополян зелена свиня. Розкажіть, чи вдалося запровадити? Це один із кроків. Це спеціальні хімічні речовини. Ну, зараз, по великому рахунку, так звані очисні споруди вже ніхто не ставить за кордоном. Наприклад, в США спеціально є такі речовини, які засипаються, відповідно, дана кількість біологічні. Вони біологічно активні, вони є нормальними, це не є хімія. Так? Що вони роблять? Вони з'їдають весь непотріб в ставі, і потім, коли вже нема що їсти, вони вмирають самі. На людину не впливають, на рибу не впливають. Риба, навпаки, ще краще розвивається. І на приблизно 3 роки водойма стає ідеально чистою. І треба це повторювати там кожні 3 роки. Тобто це теж такі непогані, це сучасні технології, ми над цим працюємо. Але там, щоб це запустити, треба, і вже після цього запускається риба. Тобто спочатку запускаємо, ми кажемо, що став спасе зелена свиня. Так? Тому ми спочатку запускаємо свиню, а потім вже запускаємо рибу. Так? Ну, так, минулого року зелена свиня не запрацювала. Ми не запрацювали, тому що там покроково. Ми до цього кроку ще не дійшли. Є ну, не просто, знаєте, неможливо так запустив, і вже все буде добре. Ні, треба, є в нас є фахівці. Ми працювали разом з ПЕД нашим університетом, які ми розробили чітко кроки. Фахівці, професура залучили всіх, кого можна в Тернополі і області. Маємо покроковість, ми це все поступово будемо робити. Єдине прохання до тернополян, що я повторюсь, звичайно, якщо б хтось би знав оці елементи забруднення і нам би допомогли, це б дуже би здешевило наші проекти. Оскільки ми згадали за рибу, є ще одна проблема, вона пов'язана із нерестом і опущенням рівня ставу. Я пропоную зараз переглянути відеоматеріал, послухати пряму мову. Насправді, якщо врахувати наше Тернопільське озеро, воно має площу 400 гектарів, коли зафіксували десь в районі 600 одиниць, 500-600 одиниць загинувшої плотви, плітки, то одна рибина, грубо кажучи, півтора рибини на один гектар – це і мізер. Тобто риба могла і навіть від власної природи десь і дохнути, хоча це, бачимо, масова загибель така трохи була. А для озера це невелика кількість. Працівники управління парків позбирали цю сумертву рибу, забрали її звідси, частину чайки з'їли. Тобто якоїсь такої проблеми для озера зараз немає, тому рибаки ловити її можуть. Наоборот, хотіли би відмітити по Тернопільському озері, що протягом декількох років, що за озером ми дивилися, ну, спільно з рибаками, то знайти хоч одного зараз рибака, який ловить з порушення десь на 2 гачки або на відповідному місці, дуже важко. Є прояви в нічний час, зранку. Десь вони оце. Сьогодні, наоборот, багато дзвінків від самих же рибаків, які звертають увагу на ремонтні роботи на водоймі «Чайка». Тобто проводяться будівельно-ремонтні роботи, в період нересту вони заборонені. Люди свідомі, люди дзвонять, багато дзвінків в екоінспекцію з претензіями, чому так. Нам не можна в нерест там, ловити на 2 гачки в цьому місці, а вони продовжують роботи. Велика претензія зараз по озері, оскільки нерест. Скинули воду. Ну, якщо подивитися на озеро, ми бачимо, що десь в районі 30 сантиметрів немає води. В період нересту це є заборонено.
поясніть, будь ласка, чому рівень тернопільського ставу опустився? Говорять про те, що від півметра до 30 сантиметрів, і це небезпечно для наресту риби. Ну, на даний час ведуться роботи. Звернули, ми ж не на самому ставі роботи не ведуться. Ведуться тільки на декоративному озерці чайками, так називаємо. Пів вже ставу зроблено. Ми там зробили підпірну стінку, бурківочку, забрали тополі, посадили катальпи. Так, лишилася ще друга половина. Треба зробити, завершити ці роботи. І якщо ми зараз фіксуємо, ну якби нам не треба було спускати став, бо можливо це природній спуск ставу. Ми зараз це розберемося, але може не варто зараз туди-сюди його рухати. Краще доробимо роботи, тоді вже піднімемо став. І ми полюбе піднімемо, тому що в нас же починається змагання там і так далі. Став полюбе, треба буде вирішити це питання. Роботи ведуться, тому що Тернопіль процвітає, Тернопіль іде вперед. І зупинити Тернопіль неможливо. Так? Треба робити ці роботи, тому що там же підпірна стінка, що падає. У нас просто зруйнується Тернопільський. Нам треба терміново її відновити, привести в порядок, зробити європейський рівень, підняти рівень става, і ніяких проблем не буде. Знову ж таки, повернемося до очисних споруд і робіт, які мають проводитися. За словами Леоніда Бацюри, до 1 червня має бути виготовлений інженерний проект. Коли приблизно розпочнуться роботи і чи будуть вони зачіпати паркові зони, в якій частині це буде відбуватися? Ну, відразу припочнеться. В нас є ким робити, люди чекаються. Ми тільки чекаємо, щоб був правильно зроблений проект, тому що там вже треба пройти всі необхідні там експертизи і так далі, так далі. Воно мусить пройти. І тоді починаємо роботи, і я думаю, що ми швидко їх зробимо. Я вже про це вже говорив. Ми ще там ставимо додаткові уловлювачі, які будуть оці всі забруднювачі консервувати на собі, а ми вже в відповідних там уловлювачах це все будемо щомісяця, відповідно буде очистка вже механічна. Тобто є варіанти очищення, не так все страшно. Ясно, що якщо нічого не робити, то може було погано, але враховуючи те, що на даний час міським головою особливо це контролюється, виділено стільки коштів, то я думаю, що крок за кроком буде. Єдине, що я скажу, що не світити, і тоді буде все набагато краще. Ще не можу не запитати стосовно дальнього пляжу. Вже досить довго йде мова про те, що там буде облаштований дуже комфортний пляж європейського рівня. Розкажіть, чому досі дальній пляж такий самий, як і був, і коли він буде облаштований? Ну, ми, по-перше, це кошти інвестора. Чекаємо саме на ці речі, тому що те, що задумано, це грандіозні плани, це такий вже Майами-біч, розумієте? Тому якби місто таке не потягне. А дальній пляж рахується найчистіша вода, тому що вона зразу, це практично проточна вода від річки Серед. Дальній пляж відданий підприємцю, який виграв відповідний конкурс. І він туди завозить свіжий пісочок, він там ставить відповідні там і гральні різні споруди і так далі. Тобто санстанція приймає паспорт пляжа, розробляється паспорт. Там є спасатель, рятувальники і так далі. Тобто весь набір там зберігається. Ну, нас же це не влаштовує. Ми хочемо зробити пляж набагато краще. За свої гроші це буде зробити затяжку, тому є відповідні інвестиційні програми. Там теж має бути покроковість, вони мають бути завершені, і тоді все буде. Розкажіть, що за інвестиційна програма і скільки буде коштувати цей проект? Ну, зараз я за кошти не можу сказати, тому що проект ще не розроблений. Ми після проекту тоді можемо розуміти, які кошти. Ну, не малі кошти, але беруть на себе ці інвестори, вони бачать дальній пляж, як такий, знаєте, я вже казав, що як Майами-біч. А, наприклад, розробляється зараз новий проект по парку, про гідропарку, то його називають Тернопільська Венеція. Це буде повністю відновлюємо канали, це буде очищені канали вже з оці ставки, що зараз там замулені, має бути також там проблема цвітіння очищені, року, так, то... всі очищені, тобто і там також розробляється проект. Тернопільці повинні розуміти, що все під контролем. Буквально всюди ми розробляємо проекти. Залучаються фахівці. Не так просто. Я вам скажу, багато людей виїхало зараз в Польщі і так далі. Фахівці дуже тяжко знайти. Але нічого, ми знаходимо на даний час, ми знаємо, що робити. Ми не ходимо, як знаєте, сліпі там цуценята, не знаємо. Ми знаємо покроковість, ми знаємо, що робити. І постійно коригуємо. Ми слухаємо розумних людей. Якщо десь помилка, вона зразу коригується. Тому я думаю, що просто треба час і кошти, і все буде добре.
Добре, на цій позитивній ноті ми мусимо завершувати. Я вам дуже дякую, що прийшли до нас у гості. А глядачам нагадую, що сьогодні у нас в гостях був Олег Соколовський, начальник управління житлово-комунального господарства, благоустрою та екології Тернопільської міської ради. Я вам дякую, що були з нами. До зустрічі на телеканалі ТТБ.